that. It's gonna make me. Nature rolled on your side. Перші спостереження про Грузію наступні. По-перше, з приводу дорожнього руху. Його, як такого, мені здається, тут особливо і немає. Ну, точніше, є правила дорожнього руху, але вони такі формальні. А по-друге, з приводу архітектури, дуже цікаво в тому плані, що всі нові будівлі, вони от приблизно такого характеру, такого плану. Що стосується кухні, ми сіли в перший ресторанчик, покушали, і я вам хочу сказати, що це просто неймовірно. Смачно, недорого, привітливі люди, і це круто! Задача сьогоднішнього нашого дня – це окліматизуватися. Тому ми зараз будемо підніматися на максимально велику висоту, для того, щоб коли вже ми будемо підніматися з рюкзаками і коли почнемо наш повноцінний похід, щоб нам трошки було легше. Тому що зараз висота 1500 метрів над рівнем моря – це містечко. Для порівняння, Київ – це приблизно 170 метрів над рівнем моря. Тому трошки, коли сьогодні, особливо коли на автобусі їхали, я відчував, знаєте, такий гудіння в голові. Але зараз вже трошки легше. Піднімемо зараз взагалі на 3000 і буде тоді взагалі ідеально. По дорозі на наш підйом сьогоднішній перший такий пробний. Знайшли трошки малинки, шиповника і навіть ліщина. Сьогоднішня наша задача – пройти максимально велику кількість кілометрів, піднятися на максимально велику висоту для того, щоб стабілізувати тиск. І от зараз я вам скажу – нелегко. Дуже нелегко. Власне, то у нас перший день походу. Ми вже пройшли майже півдня, трошки більше, ніж півдня. І, власне, то нічого цікавого поки що не відбулося. Єдине, що хочу показати вам, це те, що такі башні дуже красиві, цікаві є тут. І в тому селищі, де ми поселилися, перший день жили. І ось ми зараз проходимо невеличке селище. І як нам розповіли люди, хто цікавився, що це за башні, це оборонні споруди. Сюди при набігі різних племен збралися місцеві і перечікували цю небезпеку. Ми на нашій першій стоянці, і ми вже потихеньку розкладаємося. От це наша палатка, по сусідству Цумани, трохи далі. Общага одна і комуналка інша. Там вже, як ви бачите, палять кострик, і це означає, що ми скоро будемо вечеряти. Сьогодні ми пройшли подвійний маршрут, ми мали зупинитися там, але сьогодні ми зробили трошки більше, пройшли для того, щоб зробити стоянку. Так от, зараз ми спустилися до містечка і там така величезна хмара нас накриває. Тому величезне є бажання у нас скласти палатки і робити це не по дощу. Як бачите, друзі, до початку дощика ми встигли розбити палатки. І, власне, тут у нас все прекрасно! Єй! Угу! Ми пройшли з Оленкою курс молодого бійця по екстремальному збиранню палатки в дощових таких умовах. Будемо спати, як наче, вроді, в сухому місті, це прекрасно. Оце, власне, галявинка, на якій ми сьогодні проведемо ніч і завтра цілий день. Ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. І якщо це відео набере 100 лайків, я викладу продовження. Так що, якщо вам цікаво, друга частина зовсім скоро.